Вогонь у відповідь щонайменше двічі змушені були відкривати наші армійці на ділянці фронту у Луганській області, де майже 5 років не фіксувалося серйозних бойових зіткнень. Про це йдеться у щоденному зведенні штабу операції об'єднаних сил. Бій з окупантами відбувся в районі населеного пункту Артем Станично-Луганського району. На тій ділянці серйозних бойових сутичок не фіксувалося від 2016-го. За інформацією з власних джерел спецскору, яку нині намагаються перевірити наші кореспонденти, відомо, що бій, у якому чужинці застосовували і стрілецьку зброю, і навіть міномети, тривав від 19-ї години вечора середи і аж до 7-ї ранку четверга. У підрозділі, що відповідальний за ту ділянку фронту, підтверджують винятково обстріли з боку бойовиків. У штабі операції об'єднаних сил іншою інформацією, крім тієї, що пройшла у зведенні, запевняють, що не володіють. Водночас місцеві жителі у соцмережах пишуть, що у селі Нижньотепле, воно розташоване просто у притул до селища Артем, чули неодноразово звуки потужних вибухів. Сьогодні о 9.17, потім о 9.38, потім о 10.27 і о 10.38 було чутно вибухи. По звуку це напрямок Нижньотеплого або далі.